Громадянська мережа «Опора» проводить моніторинг кожної виборчої кампанії. Регіональний координатор зазначає, порівняно з позаторічними виборами, кандидати в нартепи більш активно почали використовувати інтернет-технології і менше адмінресурси. В порівнянні з виборами 2012-го не такий помітний адмінресурс, тобто в 2012-му він був дуже відчутний, на цих виборах адмінресурс майже не присутній. Тобто є деякі такі прояви, але масового і такого системного характеру в них не спостерігається. Які ж є основні проблеми і тенденції цієї виборчої кампанії? Перше – це формування окружних виборчих комісій. Як ми знаємо, вони формуються за таким самим принципом, як і в 2012 році, тобто отримують місця в виборчих комісіях, в окружних виборчих комісіях представники парламентських фракцій, а решта розподіляється жеребкуванням серед всіх інших партій, які є учасниками виборчого процесу. В результаті ми маємо таку ситуацію, як і в 2012 році, що дуже багато технічних партій отримали місця в окружних виборчих комісіях, і ці місця потім використовують певні кандидати чи певні сили для того, щоб розставляти туди своїх людей. Тобто ми бачимо дуже великі ротації на окружних виборчих комісіях. Деякі з кандидатів почали свою передвиборчу кампанію ще до початку її офіційного старту. Почали через використання своїх благодійних фондів, деякі використовували їх і в 2012 році, деякі кандидати нові. Не обійшлося на цих виборах і без кандидатів-клонів. Є місце чорному піару. В основному діючим нардепам закидають голосування за закони 16 січня, так? Тобто за так звані диктаторські закони, і розповсюджують ці листівки від імені або фіктивних громадських організацій, або неіснуючих громадських рухів. Не проходять стороною й медійні війни. Причиною тому симпатія телеканалів тим чи іншим кандидатам. І зараз ми можемо бачити, що на частині телеканалів відбуваються такі передвиборчі війни. Тобто телеканал висвітлює одного кандидата позитивно, іншого негативно. І навпаки, телеканал, який наближений до конкурента, робить абсолютно протилежно. Тобто висвітлює свого власника чи того, хто спонсорує канал в позитивному ключі, і його потенційного конкурента в негативному. Наступна прес-конференція «Опори» відбудеться безпосередньо напередодні виборів.